Ку-ку. Можливо, ви теж помітили, що мультфільми Pixar уже не чіпляють так, як раніше. Магія студії ніби почала згасати, але справа не в якості анімації чи відсутності таланту. Раніше Pixar створювала історії з потужними, універсальними ідеями, які були зрозумілі кожному. Прикладом тому є «Волі» чи «Вперед і вгору». Проте з часом Pixar дедалі більше заглиблюється в особисті історії, засновані на власному досвіді та переживанні авторів. І саме через це вони відчуваються вже інакше. Що я маю на увазі? Якщо взяти «Волі» або «Вперед і вгору», то ці мультфільми говорили про фундаментальні теми, зрозумілі кожній людині на планеті. «Волі» про потребу в близькості, а «Вперед і вгору» про прийняття втрати. Звісно, без режисерів, як Піт Доктор або Ендрю Стентон, ці картини були б зовсім іншими. Але суть у тому, що вони привносили своє бачення в універсальну історію, яка не будувалася суто на їхньому особистому життєвому досвіді. Сьогодні ж, завдяки особистим сюжетам режисерів, ми отримуємо мультфільми про життя мігрантки в мегаполісі або про складності перехідного віку. Ці стрічки – частина великого експерименту над сценарієм та візуалкою. І хоча більшість останніх оригінальних проєктів студії були на межі провалу, «Стрибунці» стали найкращим стартом за останні 8 років. У цьому відео ми поговоримо про те, чому глядачам нарешті сподобалась новинка, і як студія намагається знайти баланс між провалом та глобальним хітом. Коли я вперше побачив трейлер, мене зацепив цей момент. Ковід! О, ні. Отак. Ану виплюнь! Ну добре, добре, як скажеш. А що таке? То ти досі хочеш? Та ні, тепер якось дико. Хоча я не думав, що це буде нудний мультфільм про екоактивізм, але зловив себе на думці, що вони намагаються повторити успіх, об'єднавши дикого робота та Зоотрополіс. Якщо коротко, «Стрибунці» – це історія про дівчину, яка заради порятунку улюбленої галявини переносить свій розум у тіло робобобра. Її мета – повернути тваринам їхню домівку і в такий спосіб зупинити будівництво автомагістралі. Але чому протягом усього мультфільму масовому глядачеві цікаво та смішно? Гарне питання. Але повернемося до нього трохи пізніше. Бо для початку я хочу сказати кілька слів про режисера. Знайомтесь, це Деніел Чонг. Однією з речей, яка по-справжньому зачепила Чонга, стали документалки про природу, де вчені намагаються засунути у тваринний світ роботів, аби звірі сприймали їх за своїх. Погодьтесь, щось є в цьому цікаве і кумедне, і водночас захопливе. Саме цей контраст, коли люди намагаються вписатися в чужий світ, режисер і зробив основою стрічки. Чонг розповідав, що коли прийшов у Pixar наприкінці 19-го року, у нього не було готового проекту, лише 3 ідеї. «Стрибунці» були тією ідеєю, в яку він вірив найменше. Ба більше, спочатку це взагалі була історія про пінгвінів, але в результаті ми побачили крутих бобрів. Я впевнений, що після зміни концепції творці занурилися в матеріали про екосистеми, вивчаючи реальну роль бобрів у природі. Отже, Бобер здатен врятувати його? О, ну звісно ж, як центр екосистеми. Тож, повертаючись до питання, чому глядачеві цікаво та смішно, розсмішнили я вас, да? О, ні. Смішно протягом усього мультфільму. Відповідь проста. Деніел Чонг чи не вперше в історії Pixar створив чистокровну комедію. Мультфільми Pixar ніколи не славилися великою кількістю жартів. Для самої студії це вельми ризиковано, адже я, як і більшість глядачів, звик, що Pixar спочатку б'є в емоції, а гумор іде лише приємним доповненням, а не основною рушійною силою. У цьому плані «Стрибунці» кардинально відрізняються від усього, що ми бачили раніше, бо цей мультфільм від самого початку будуватиметься саме як комедія. Деніел Чонг, творець серіалу «Ми звичайні медведі», взагалі не боїться закидати глядача жартами. У «Ведмедях» весь гумор тримався на тому, як тварини намагаються вписатися в людське суспільство, купувати каву чи користуватися смартфонами. «Стрибунці» стали своєрідним дзеркалом цієї ідеї. Через ту легкість, із якою мультфільм намагається тебе розсмішніти,
Ти навіть не чіпляєшся за невдалі чи відверто дитячі спроби. Навіть якщо в якийсь момент ти подумаєш, ну як взагалі можна було вставити це в мультфільм? Будь певен, за кілька хвилин в тебе знову полетить якийсь прикол. Загалом гумор справді вражає. До такого рівня абсурду в повнометражках Pixar неможливо бути готовим. Через те, що в авторів ніби повністю зірвало гальма, і вони дозволяли собі вставляти все, що спадало на думку, майже будь-яка ситуація на екрані закінчується найбільш неочевидним чином. А коли такі несподівані повороти нашаровуються один на одного, фільм перетворюється на американські гірки, де ти взагалі не розумієш, що на тебе чекає далі. Попри те, що це скоріше огляд, аніж аналіз, все ж таки хочу звернути увагу на персонажів. Більшість із них встигає розкритися з абсолютно різних сторін. Наприклад, мер, який на початку мультфільму здається неприємною людиною, по ходу історії починає викликати як мінімум розуміння. А король бобрів виявляється настільки прикольним, що легко претендує на звання одного з найбільш пам'ятних другорядних персонажів Pixar за останні роки. Окремо варто згадати і Мейбл. Створити персонажа екоактивіста, який би не викликав роздратування, завдання із зірочкою, адже в масовій культурі такі образи часто сприймаються крізь призму негативних стереотипів. Згодом я планую зробити окреме відео-есе про глибину цих героїв, але зараз скажу одне. Як для комедії від Pixar, персонажі прописані просто чудово. Особливо з огляду на численні паралелі з нашим життям. Може здатися, що «Стрибунці» – це максимально неочікуваний мультфільм для нинішнього Pixar. Після низки не надто вдалих релізів, скасування цікавих проєктів та новин про те, що найближчими роками студія робитиме ставку на сиквели, «Стрибунці» виглядають майже як помилка в системі. Студія нашого дитинства зараз відчайдушно балансує між заробітком та творчою свободою. Очевидно, що випускати лише оригінальні мультфільми Pixar просто не може, їм потрібні гроші для існування. І саме тому сиквели зараз настільки важливі. Проте «Стрибунці» стали першою по-справжньому чистою комедією студії. Крім того, вже анонсовано проект про кота у Венеції, який має здивувати нас своїм візуальним стилем. Як кажуть, поживемо – побачимо. У студії бувають відверто невдалі проекти. Згадайте ж того ж Еліо. Але з іншого боку, ми бачили «Я Панда», мультфільм, який взагалі не схожий на звичайний нам Pixar, але при цьому він сучасний, смішний і піднімає теми, близькі кожному підлітку. Так чи інакше, зараз нам залишається лише спостерігати, куди студія рухатиметься далі, і чекати на нові оригінальні проекти по типу «Стрибунців».